Друзі, з нами на зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт. Пане Павле, я вас рада вітати в ефірі 24-го. Доброго дня. Хочу з вами розпочати з приводу заяви Путіна про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Ну, мені здається, що це одна із основних тем, яку точно варто обговорити. І мене цікавить саме, які можуть бути наслідки цього. Чи буде нова хвиля ескалації? Наслідків може бути декілька. Військові, не військові наслідки. Ну, якщо казати про невійськові, то вже очевидно, що буде нова хвиля санкцій на Росію, на Білорусь. Мабуть, більше навіть на Білорусь, ніж на Росію. З точки зору військової, ну, я не бачу якихось особливих наслідків в цих діях. Чому так? Тому що тактична зброя, вона категорично відрізняється від стратегічної. Ну, то мова йде про боєприпаси для артилерії, які можуть стріляти на відносно невелику дальність, там до 20-30 кілометрів, і наносити, ну, відносно невеликі відносно невелике вогневе враження. Ну, всі собі уявляють ядерну зброю як такий величезний ядерний гриб, який зносить там міста і так далі. Тактична ядерна зброя, вона наносить не такий великий ущерб, і мова йде про знищення, ну, скажімо, зводного опорного пункту, або там, скажімо, ротного опорного пункту. Ну, тобто, вибух буде, да, він буде великий, він буде там, скажімо, 50-100 разів більше, ніж авіаційна бомба, але він не змінить нічого стратегічного на полі. Тобто, це, якщо вони використають таку зброю, що відбудеться? По-перше, буде величезне радіаційне забруднення території. І воно буде не тільки на цій території, там, куди буде в цей час йти вітер, туди піде ця радіоактивна хвиля, хмара. Там, з пилом, з осадками, з чимось там ще іншим. Вона легко може дійти до країн Євросоюзу. Ну, тобто, у Білорусі є кордон з Польщею, з країнами Балтії, і якщо вітер буде в той бік, ну, це буде... В принципі, атака на країни НАТО, і тоді ми побачимо такий рівень ескалації від НАТО, якого ми ще не бачили. Ми побачимо використання і літаків F-35, і, я не знаю, атаки МЕСів, і всього чого завгодно. Тому дуже мало ймовірно, що мова йде про використання цієї тактичної зброї. Це більше для того, щоб підняти градус напруження. Водночас сьогодні спікер прикордонних військ сказав, що кількість військових російських в Білорусі з 10 тисяч зменшилась до 4 тисяч. Тобто вони вивели піхоту і завели туди ядерну зброю. Ну, як такий якийсь символ стримування чи напруження, яке відбувається з боку Білорусі. Ну, тому для нас нічого особливо страшного не відбулося. А як ви гадаєте, чи будуть країни НАТО робити дзеркальний крок? Я маю на увазі передавати, наприклад, зброю на бойове чергування до тих країн, які не мають ядерної зброї, не знаю, там, до Польщі, до країн Балтії? Я думаю, що цього не буде. Чому так? Тому що ядерна зброя США знаходиться в Німеччині. Там знаходяться авіаційні бомби з ядерними боєголовками. Підняти літак Б-52. Найближча база знаходиться в Великобританії. І в Німеччині також. Вони можуть підняти Б-52, і він там за півгодини, за годину долетить і зможуть нанести удар. Крім того, в Середземному морі, більш ніж впевнено, в Атлантичному океані, більш ніж впевнений, знаходяться ядерні субмаріни американські, які також можуть нанести удар, але вже не тактичною, а стратегічною ядерною зброєю. Тому відповідь ні, передавати не буде, тому що вони і так уже готові до цих всіх загроз. Ось, до речі, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю Sky News заявив, що в Україні можуть провести додаткову мобілізацію через загрозу розміщення на території Білорусі тактичної ядерної зброї. Він говорить, доведеться посилювати мобілізацію, там набирати ще більше людей в армію, потрібно сформувати 8 бригад, аби контролювати кордон із Білорусю. Насправді, не зрозуміло, про що саме має на увазі Арахамія, оскільки ми знаємо, що мобілізація в Україні – вона триває безперервно, але, ну, можливо, щось може змінитися? Ну, я теж не дуже розумію, про що йде мова, тому що кордон з Білорусію, він для нас дуже гарно укріплений. Є момент, там знаходяться поля, там болота, там річки, ну, вони в принципі, непрохідні. Пройти можна там тільки по автодорогам, там автодорог три. На всіх цих трьох автодорогах вже побудовані інженерні, мінно-вибухові укріплення. Ну, тобто, зроблено все для того, щоб якщо техніка якась або війська зайдуть, то вони там і загрузнуть прямо на вході. І їх буде розстрілювати наша далекобійна артилерія з великої відстані, коли вони скупчаться, ці будуть стояти колони. Як ми пам'ятаємо те, що було під Києвом в березні місяці, в березні, в квітні, коли їх розстрілювала наша артилерія, вони не знали, що робити, бо вони були на марші в цей момент. Тому мало ймовірно, що
ця мобілізація вона буде під білоруську загрозу. У нас мобілізація швидше йде під наступ, який буде йти на півдні, там в Харківській області, ну не в Харківській, в Луганській, в Донецьких областях, то есть, але точно не для захисту від Білорусі. Ну, до речі, були припущення і від військових експертів, від політологів, що начебто Путін робить цей крок, домовившись разом із Китаєм. Ну, тобто, що для Китаю вигідно, аби лідери європейських країн просили потім Китай, не знаю, втихомирити Путіна із цим ядерним шантажем. Але ось зараз з'явилася інформація від Міністерства закордонних справ Китаю про те, що вони засуджують це рішення Путіна передати ядерну зброю на територію Білорусі. Зазначають, що слід уникати воєн між ядерними державами, так само, як і стратегічні ризики, мають бути зменшені, а не збільшені. От як ви гадаєте, тоді ось цей крок Путіна, це що, не знаю, плювок в обличчя Сі Цзіньпіню? Ну, він швидше за все з Сі Цзіньпінем не домовився. Тому що головна ціль перемов, яка була Путіна, зараз закінчується артилерійські боєприпаси. Він починав війну там з приблизно маючи 12-15 мільйонів снарядів на руках. Це старих снарядів, відновлених снарядів і так далі. Зараз в нього на руках є ну максимум 5-6 мільйонів. Це залишок після тривалої військової війни в Україні. Йому конче потрібні ці боєприпаси. Він, вочевидь, вів перемовини з Сі, і він не домовився. Тому що по плану переговори повинні були йти 3 дні, а Сі уїхав через 1.5 дня. Це така ознака тому, що ну, він не захотів там залишатися і так далі. Сі хотів виглядати миротворцем, що ось він приїхав до Путіна, умовив його, і там на китайських умовах, на цих 12 пунктах, які він рисував, намалював, і на цих умовах там буде нібито мир. Але цього не відбулося. З точки зору Китаю, що він має? Він має біля себе сусіда, якого не можна прогнозувати. Вчора він продавав газ в Європу, сьогодні він не продає газ в Європу. Вчора він дружив з Україною, сьогодні він не дружить з Україною, воює. Тому я більш ніж впевнений, що Сі не робить ставки на Росію, на те, що там буде довготривалі прогнозовані відносини. І він буде засуджувати всі дії по розгортанню ядерної зброї або якоїсь іншої ескалації з боку Путіна. Пане Павле, давайте поговоримо про наших військових і про те, що відбувається на фронті. Українські екіпажі повернулися додому після навчання у Великій Британії на танках Challenger 2. Як очікується, вони будуть використані, зокрема, у контрнаступі Збройних сил України. І от Міноборони Британії охарактеризувало Challenger 2 як ступінчасту зміну можливостей для Збройних сил України. Вони заявляють, що ці танки стануть для наших військових одними із найсучасніших і найдосконаліших артилерійських систем. От що ви нам скажете про ці танки? Знаємо, що їх передадуть лише 14. Чи достатня це кількість для ось цього контрнаступу Збройних сил? І чи дійсно вони є найдосконалішими артилерійськими системами? Ну, перше питання по кількості. 14 штук – це відносно мало. Ну, тобто це в якийсь точечний удар можна нанести такою кількістю. З точки зору технічної досконалості, це єдиний танк з усіх танків сучасності, який був розроблений після Холодної війни. Він був розроблений в 90-х роках. Це найбільш технічно досконалий танк. Ну, чому так? Ну, якщо не заглублюватись дуже, там уходить якісь деталі, ну, от візьмемо, скажімо, гармату. У всіх танків радянських «Леопард-2», «Абрамс», у них гладкоствольна гармата. Що це означає? Ну, є нарізна зброя, є гладкоствольна зброя. Коли зброя нарізна, то куля або снаряд, вона крутиться під час пострілу і підкручено вилітає. В гладкоствольній цього вона не крутиться, а просто вилітає. В чому принципова різниця? Принципова різниця в тому, що нарізна гармата набагато більше швидкість пострілу, який вилітає, набагато вища швидкість снаряду, який вилітає, і набагато більша точність. При цьому, да, ресурс менше цієї гармати, ну, тобто менше пострілу можна зробити до ремонту. Але нам же ж головне – це точність, а не кількість снарядів, це ж не кулемет, з якого там треба вистрілювати якусь величезну кількість снарядів. І з цієї точки зору нарізна гармата Челленджера – це технічна досконалість, це найбільш сучасний танк, які є наразі у всіх союзників. Так, ну я з цим абсолютно погоджуюсь. А чи є в росіян якась зброя, яка, по суті, може знищувати ці танки? Чи вони
вони насправді дуже добре броньовані і не будуть піддаватися цьому? Танк Challenger 2, ну, броня, якщо взяти пункт, там стоїть композитна багатошарова броня. В передню плоскість, передню проєкцію, його пробити майже нереально. Ну, тобто він витримує 5-7 прямих пострілів з гармати радянського танку. Звісно, якщо по ньому почнемо стріляти, він не буде стояти на місці, він буде маневрувати, ховатися, там, відступати і так далі. Ну, тобто він витримує все, що треба. Його так можна вразити, але для того, щоб його вразити, треба підійти збоку або позаду, там, де броня дуже тонка, або згори. Ну, так, як працює, наприклад, джавелін. Він злітає вгору і падає на ворожий танк. Але аналога джавеліна у росіян немає. У них є інші розумні боєприпаси, але такого от формату джавеліна немає. Вразити технічно можливо. Тобто, якщо, там, скажімо, танкіст зробить помилку і повернеться боком до ворога і в бокову проєкцію йому щось прилетить, так, він може бути вражений, цей танк. Але все одно... ймовірність того, що екіпаж залишиться живим і танк боєспроможним, набагато більше, ніж у аналогічного сучасного танка, ніж 90. І причин тому багато. Перше – це шарова броня. Друге – це протиуламковий матик. Один із параметрів ураження – це коли снаряд прилітає в танк, в танку всередині можуть знаходитись уламки від цього вибуху. Ну, тобто частина броні може влучити в самих танкістів. Танк Challenger, він цими матами і він захищає танкістів. Боєкомплект в радянському танку, він знаходиться під ногами танкістів. То якщо щось проб'є броню і влучить цей боєкомплект, він вибухає під ногами танкістів, всі танкісти гинуть. Ну, всі бачили вже сотні є з цих відео вибухнувших радянських танків, коли там башня підлітає на сотню метрів вгору. В Челленджері боєкомплект знаходиться в спеціальному відділенні позаді башти. Якщо туди щось влучить, він вибухне, по суті, за пределами броні. І екіпаж залишиться живим. Якщо щось проб'є броню, ну, може, хтось один із членів екіпажа постраждає, але весь екіпаж залишиться боєспроможним. Поміняють, там, скажімо, заряджаючого там на командира танка, чи командир танка загине, там, скажімо, або буде поранений, його може поміняти якийсь інший член екіпажу танка, і вони виживуть. Будуть боєспроможні, вони зможуть продовжувати вести вогонь, підтримувати піхоту. Тому це геть інший танк. Він іншого покоління, іншого формату, все геть інше. Пане Павле, запитаю вас ще за дрони, тому що The Economist написали, що винахідливі українські військові успішно використовують гоночні дрони у якості ракет. І говорять, що перевага цього виду озброєння в тому, що вони здатні атакувати цілі, захищені від вертикального бомбардування. Чи можете ви нам більш детальніше пояснити, і яка важлива відмінність ось цих гоночних дронів від усіх інших? Мова йде про так звані FPV-дрони. Це маленький, легкий дрон. Він летить з високою швидкістю, до 150 км на годину він може летіти. Він несе відносно невеличкий заряд, там 100, 200, 300, 400 грам він може принести. Але, ну, це, щоб ви розуміли, в ручній гранаті 50 грам вибухівки. Він дуже маневрений. Тобто, дійсно, він може залетіти, ну, наприклад, у відкрите вікно, у відкриті двері, куди завгодно. Ну, от якщо порівнювати його, скажімо, з артилерійським снарядом, то артилерійський снаряд падає згори, і там, скажімо, якщо дах буде дуже гарно укріплений, буде там, скажімо, якісь там бетонні перекриття, то його буде дуже непросто пробити. А дрони в півіт залетіть і вибухнуть. Мінуси дрона, які він не працює в ОВХРЕБ. Якщо є якась станція-глушилка, яка радіоелектронної боротьби, яка заглушить сигнал управління та зворотні сигнали, він уже не буде працювати. В нього можуть бути проблеми при холодній погоді. Але в цілому це дуже гарна і дуже дешева зброя. А вони не вибухають, зокрема тоді, коли пускають вибухівку? Ми не плутаємо. FPV-дрони і дрони-бомбардувальники – це трішечки різні речі. Угу. Дрон-бомбардувальник, він скидує гранату вниз. А FPV-дрон, він, по суті, дрон-камікадзе. Ну, тобто, він прилітає і вибухає разом з своїм боєкомплектом, те, що він несе на броні. Вартість такого дрону дуже невелика, а мова йде про 200-300 доларів за один дрон. Тому це, ну, з усіх точок зору, це дуже дешева зброя. І саме головне, що пілот, він їм управляє в спеціальних окулярах, тобто це виглядає так, що він як нібито сидить за кермом цього дрону. І він дуже маневрений і дуже точний. Оце його головні плюси. Низька вартість, дуже висока маневреність і дуже висока точність.
Розуміємо, що контрнаступ Збройних сил України, він готується, і, ну, звісно, деталі у вас розпитувати не буду, тому що нам це невідомо, про це тільки знає головнокомандувач. Але от ми бачимо, що країна-окупант, вони готуються до цього, риють оборонні рубежі, зокрема, на півдні держави. От, до речі, сьогодні з'являлася інформація, що риють оборонні укріплення на північному узбережжі Керченського півострова в окупованому Криму. Ну, мабуть, очікують на атаки вже з Азовського моря. Але от те, що вони і на Херсонщині, і на території Запорізької області також будують собі лінії оборони, вони вже не настільки впевнені, що річка Дніпро може бути природною перешкодою, тому перестраховуються. Ну, мені важко оцінювати, ну, тому що якщо буде наступ, то всі ці укріплення довжиною в сотні кілометрів, які вони будують, в цілому не мають високого сенсу. Чому так? Тому що наступ, він буде відбуватися на якісь вузькі ділянки фронту. Тобто артилерія, авіація пропалить відносно вузьку ділянку. Через цю ділянку там шириною, ну, може там 1-5 кілометрів пройде. Ті самі танки «Челленджер», високоманьоврені, високошвидкісні, і вони будуть вже в тилах випалювати все, що треба випалити. Передумов цього дуже багато. І саме головне, що росіяни все це розуміють. Їхнє вище командування розуміють, що вони не зможуть стримати цей наступ. Це питання стоїть, де вони зможуть зупинити українську армію. Українська армія теж не зможе нескінченно довго наступати. Тобто мова йде там про якісь там, може, 100-200 кілометрів, які ми зможемо пройти там за 2-3 місяці. Ну, це так, оптимістичний такий прогноз. Тому так, дійсно, вони зараз прораховують варіанти не наступу вглиб української території, а вони прораховують, як вони будуть оборонятися, як будуть стримувати українську армію. От саме про це йде мова. Пане Павло, вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Павло Нарожний, військовий експерт, був із нами на зв'язку.